Бадя, не так, переверни. Ну, так то вже лучше. Усім привіт, ми в місті Козятин. І ми ховаємо 100 баксів. 100 баксів. 100 баксів. Козятин по праву можна назвати залізничне місто, так як виниками внаслідок будівництва Києво-Балтської залізниці. Тут 60% населення міста працює на залізниці. Козятинський м'ясокомбінат – єдиний завод в країні, на якому виготовляють заготовки і напівфабрикати для продуктів Макдональдс тільки по всій Україні, але й для Молдови, Білорусі, Грузії та Азербайджану. А Макдональдс тут так і не відкрили. Зате в Козятині налічується більш ніж 90 аптек та 120 перукарень. При цьому сфера дозвілля взагалі не розвинена. Місто має 2 кінотеатри, але зачинились вони ще в минулому тисячолітті. Населення міста складає 24 тисячі осіб. Тут уютненько, якщо так можна виразитися. Це якби велике село, в якому всі про всіх все знають. Ну ось ми знайшли місце, де заховаємо 100 баксів. Да. Назаді видно там локомотив. Напроти нього є гора, зараз ми вам її покажемо. гора майже говерла. Да. Може хтось помнить. Раніше там була така бесідка класна. Ну потім ми розібрали, здавали металом. Да. І зараз це просто гра. Гра зі ступеньками. Ступенечки. Вот басейн видно. Від басейна сюди, на цю гору. Піднімаємося ми на гору по цим ступенечкам. Поставити ескалатора. І ось тут ми заховаємо наші 100 баксів. Да. Ось дивіться, деревце. В дуплі буде. Да. Тільки з обратної сторони. Так, на, Віталя, ти бутилочку нашу. Наша пляшечка. Ми ховаємо сьогодні 100 доларів. В честь того, що у нас вже 1000 підписників на групі. В контакті. Більше людей, більше грошей. Це так, 100 баксів, представляєте? Шилмає. Так що не забувайте підписуватись на нашу групу ВКонтакті. Дайте про нас друзі. Да. Більше людей, більше баксів. Ох, як я замерзли. Правда, так холодно. Мінус 7 градусів зараз. Все, пішли. До білки в дупло ми, коротше, завітали. Зараз Віталій її тут пошуршить в дуплі. Тільки обережно собі йдете. Будемо надіятися, що білки вдома немає. Опа. Зараз передам Віталію камеру, він вам покаже, що закладка на місці. Ось Паркса. І пляшечка зі 100 доларів на місці. Не забувайте робити селфі з знахідкою, з тою купюрою, американськими баксами, і скидати нам групу ВКонтакті. Ссылка на групу буде в описанні. Переходьте. Підписуйтесь на канал і на все остальне.